Шановні українці, всі ми бачимо, що проросійські сили безбожно паразитують на пам'яті загиблих під час Другої світової війни. Влаштовують танці на гробах і шляхом історичних маніпуляцій нав'язують суспільству думку, що війни з Росією у нас начебто сьогодні немає. Хоча всі ми знаємо, що ця війна триває вже більше п'яти років, довше ніж на більшій частині України тривала Друга світова. І це не громадянська війна, 23 третя війна, яку Росія веде проти України. Заради світлої пам'яті усіх загиблих героїв і усіх невинно убіяних жертв, заради національної єдності і щоб не дати московській агентурі розправити плечі, ми пропонуємо прийти на громадську акцію Український безсмертний полк 9 травня о десятій ранку на Софійську площу в нашому найкращому Києві. Прийти разом із портретами українських воїнів, які загинули під час національно-визвольної війни на Донбасі. Прийти незалежно від політичних поглядів і безпартійних прапорів, лише наш державний синьо-жовтий стяг і фотографії загиблих героїв, помолити за упокій їхніх душ, за перемогу і за справедливий мир. Особливо прошу прийти на акцію тих героїв цієї війни, які, дякувати Богу, повернули живими наших ветеранів, волонтерів, справжню українську інтелігенцію і усіх небайдужих громадян. Нехай свята пам'ять об'єднає нас. Слава Україні! 9 травня, 10 ранку, Софіївська площа. Український безсмертний полк.